я приїхав з міста Чернівці. І ми з командою «Однодумці» працюємо, випускаємо такий проєкт. Це ми назвали його онлайн-майданчик взаємодопомоги за Тесла. Це краудфандингова платформа для волонтерів. Тобто інтерфейс стандартний, такий прийнятий, загально прийнятий. Ідея дати можливість волонтерським групам, яких є десь близько, ну, декілька десятків зараз, і які взяли на себе одну із функцій держави, дуже героїчно її виконують. Ідея лежить на поверхні. Нам було дуже дивно, що ніхто до тепер це не реалізував. Довго чекали і вирішили, що треба зробити перший крок, можливо, хтось підхопить ініціативу і допоможе нам розвивати цей проєкт. Ну, перед тим, як поставити технічну задачу, ми спілкувалися з різними волонтерами, з крупними, там, такі як Кріла Фенікс, з середніми, з тими, в кого є цей потенціал, наміри, але вони не займаються, тобто з потенційними волонтерами, з рідними якимись. Поспілкувалися з цільовою аудиторією, тобто з потенційними донорами. І з'ясували декілька цікавих моментів. Ну, по-перше, цілі платформи, мабуть, зрозумілі, вони з самої суті того, чим вони займаються, не обливаються. Збільшити фінансування, тому що йде зима. Активність людей, от я так чую, разів 10 зменшилась від літа. Ну, тобто люди в 10 разів менше допомагають зараз волонтерам виконувати їхню роботу. Я маю на увазі фінансову там іншу допомогу. А потреби зросли десь в 2 рази в порівнянні з літом, тому що стало холодно, простуди, там, теплий одяг і так далі. Звідси підвищити довіру населення до роботи волонтерів. Тут навіть довіра просто, напевно, треба розділити. Є фактори, які викликають недовіру. Треба розділити оці два середовища. Там, де цивілізовано люди займаються благодійною діяльністю, де роблять справді корисну справу, де вони жертви. Їх треба якось просто виділити з загального фону тих, хто там, кому ми не довіряємо, хто бігає з якимись коробочками, і ми не розуміємо, куди ці гроші йдуть. І друге, це створити таку, є певна категорія людей, я думаю, що їх дуже багато, які співчувають, але не беруть участь у цьому. Тобто дати, можливо, ще якомусь відсотку людей таку якусь формальну можливість дуже інтуїтивно зайнятися, зробити якусь допомогу, то в нас фінансів. Створити певні умови, які дозволять волонтерам скоординувати свої дії. Зрозуміло, що мова не йде про координування їхньої роботи. Мова йде про те, що якщо їх навіть просто зібрати в одному місці і просто дати їм статистику, аналітику, то це вже допоможе ефективніше використовувати їхній час. Ну, щоб ви розуміли, волонтери — це люди, ті, з ким ми спілкувалися, там, десь біля 10 років. У них всіх хтось в зоні АТО, або загинув, або поранений, або просто відрекли, передають. Вони всі вже рік від Майдану живуть. Тобто вони залишили роботу, у них там проблеми з сім'єю, напевно, тому що вони живуть там, працюють по 20 годин, як в Китаї розказували. Вони зранку до ночі там на складі десь поспали і далі. І вони це тому ще не реалізовано до нас, ми так собі активуємо, тому що в них просто руки не доходять, а більше ніхто так не ознайомився з їхніми проблемами. І також одна із цілей, ми хочемо дати можливість донорам із-за кордону. Ну, тобто історично так сталося, що отут, десь на нашій території, вже декілька тисяч років, це монголо-татарський єгер, ми зупиняємо грубо. І європейці до них рідко коли доходили. Вони завжди це бачили, тому що там посли десь поспілкувалися, але вони їх завжди зупиняли. І зараз вони нам співчувають, надіються, що ми такі і цей раз їх всіх зупинимо. Але активної участі не приймають. Розуміло, там, з яких причин, але оскільки вони співчувають і звертають на це увагу, переживають, треба дати їм можливість допомогти, одягнути наших солдат, вилікувати, нагодувати. Ну, принаймні зробити ще один привід, щоб вони могли це зробити. Перші і основні задачі, які ми на першому етапі беремося
реалізувати, це ті волонтерські групи, яких можна легко верифікувати. Тобто вони вже є там місяці в Фейсбуці, є там фотозвіти. Ми хочемо зібрати їхні запити в одному місці, для того, щоб користувач донор міг легко навігувати. Тобто він міг легко перейти з однієї групи до іншої, від своєї області до сусідньої області, там, і в два кліки попасти, наприклад, на Фейсбук до них, чи там, де вони в основному спілкуються. Друге, це ми вважаємо, що от як вони зараз працюють, їм просто перераховують гроші на рахунок, вони самі приймають рішення, що вони купити. Є категорія людей, які настільки не довіряють. От, не мають там знайомих, просто ну, вже от, наслухали всяких там неприємних речей. І ми вважаємо, що має бути якесь місце, ресурс, де всі запити ці любі і адресні. Тобто людина, яка перераховує там 100 гривень чи 10 гривень, вона повинна розуміти, що ці гроші підуть на шоломи для такого підрозділу військового. І це мало би трошки збільшити довіру. Ну, принаймні, ми коли випитували там своїх знайомих, то оцю проблему, що я не знаю, куди будуть використані гроші, я не можу це проконтролювати, 99 із 100, чи 9 із 10 озвучили. Сайт знаходиться, ми ще його доробляємо, десь, можливо, за тиждень-пару він буде вироблений, ми стартуємо. Тобто, він буде складатися з... Ну, перші проекти. По-друге, ми додали такі дві лінійки фільтрів, тобто, які дають на питання, кому ми допомагаємо і чим ми допомагаємо. Це ще важливо для людей, яких є власна думка. Вони, от є люди, які, наприклад, там, сім'ям і дітям будуть допомагати, а учасникам військової дії не будуть. І якщо Крила Фенікса просто просять гроші, то і людина задає собі запитання, а на кого будуть покращені ці гроші, відповіді не отримують. А якщо Крила Фенікса там збирають оцю суму конкретно для дітей там, загиблого вояка АТО, то якась категорія людей на це дасть гроші, тому що це от, відповідає їхнім там, життєвим цінностям. Наприклад, за кордоном, знову ж таки, ніколи в житті німець, француз не дасть гроші якомусь людині в балаклаві, там, в уніформі на бронетранспортері. Ну, звідки, ну, перестане читати новини на цьому сенсі, це побачить. А на лікування дадуть гроші, навіть тому ж військовому. От ми намагаємося зробити так, щоб кожен міг знайти якийсь для себе привід, прийняти цьому участь посильно. Перспективи, ну, працюємо зараз над звітами, і перспективи хочемо зробити цей ресурс багатомовним. Тобто є декілька категорій. Ясно, що українська, російська, англійська, зрозуміло. Потім є оця Східна Європа, яка страшно боїться, тому що час від часу вона показує на заходи, там лишилося підсвідомості. Знову ж таки, вони дивляться російське телебачення про російське. Їм дуже важко ну, зорієнтуватися в цьому всій інформації. Вони десь розуміють, мають знайомих, телефонують, переписуються з ними там, в Фейсбуці, розуміють всі. Але все-таки от російська пропаганда вона поставлена на такому рівні, що нам вчитися і вчитися ще. Не? І це може бути там, першим кроком, щоб хоча б таку, дати їм дуже сильний меседж, що конкретно от, фотографію там, солдату, який стоїть посланішка там на вулиці з ним з вас. Він захищає і вас в тому числі. Крім того, є Західна Європа, де дуже багато українців. У них є знайомі, тобто мало того, що вони там можуть тільки своїм родичам передати і щось там делегувати, піти там комусь допомогти. Тобто для них це було би зручно. Крім того, в них є, вони ж там живуть роками, Португалія, Італія, Греція, в них є дуже багато знайомих місцевого населення. І ті також ну, є різні люди, можна там раз на місяць, грубо кажучи, замість того, щоб дати на чай там 20 євро перерахувати сюди, але він повинен розуміти. От людина повинна розуміти, куди, для чого, як мінімум, інтерфейс має бути його мовою італійською. Вже, якщо вистачить ресурсу контент перекласти, то перекладаємо. Якщо ні, то принаймні можна буде легко зорієнтуватися там, ну, що де знаходиться. Ще
Ще є одна така задача, яку ми не знаємо поки що, як вирішити, але ми хочемо створити технічні можливості для виникнення такого от руху верифікаторів або адвокатів. От перші кроки деякі благодійні фонди вже зробили в цьому напрямку. Ми вважаємо, що той, хто дає гроші, це так, як от, комерція, торгівля, має право перевірити якість от, реалізації подальше. Тобто, якщо я немає значення, чи я перераховую мільйон, чи 10 гривень, я маю право переконатися, що ці гроші будуть використані за призначенням. І це не можемо зробити ні ми, це не можуть зробити, звичайно, волонтери, тому що вони ж не можуть перевіряти самі себе. Але може бути такий громадська ініціатива, рух і також волонтерські, які займаються, наприклад, перший крок задекларували, що так, я в своєму місті Чернівці можу там раз на місяць кудись ходити і переконати, що справді є такий солдат травмований, лежить там в хірургії десь, в лікарні. От, може навіть до нього не підходити. От, і це збільшить довіру людей, і він за сюди швидше отримує там, операцію за кордоном. Ну, тобто в цьому плані ми надіємося, що цю ініціативу підтримують громадські організації. І насправді, хоча здається, що це дуже неприємна робота, але я впевнений, що є категорія людей, яким це буде подобатись. Це як суд присяжних. Є люди, які їсти не далі, далі когось проконтролювати, перевірити, зробити висновки і поділитися. Єдине, що це треба формалізувати. Тут дуже тонке питання, щоб когось не образити. Ну, інформація має бути дуже коректна. А для того, щоб вона була коректна, тут має бути така система взаємовідносин, дуже схожа на СРЕ. Тобто інформація в такій певному форматі має кудись попасти і зайти і вийти в потрібному місці в потрібній формі, а не просто вільне спілкування, куди в першу чергу не знаємо, хто заходить і потім її поділяємо. Ну і в принципі покращення якості їх взаємодії, вони от між волонтерськими групами, на жаль, є певна конкуренція. Тобто вони конкурують за імідж трошки. Ну, зрозуміло чому, тому що вони цим живуть і вони так от не вже якісь такі свої цінності сформувалися. Друге, вони конкурують за ресурс. Тобто є такі речі, наприклад, яких не дефіцит. От, ті самі шоломи вже півроку, відколи це почалося, їх не вистачає і неможливо їх купити. І на цьому дуже багато хто спекулює. Але є на фоні цієї конкуренції є все-таки моменти, коли можна було б скоординувати свої зусилля. От. І ці моменти треба формалізувати, показати. Тому що коли це все відбувається на мобільних телефонах, фейсбуці, в скайпі, на словах, то ці моменти просто ігноруються, їх ніхто не бачить. Не бачить, тому що існує загальний фон конкуренції. А якщо, наприклад, сьогодні в нас є в роботі там 20 запитів, що 20 волонтерським групам потрібен ешелон, то можна принаймні їх 20 проінформувати, що крім вас ще 19 груп шукають те саме, що і ви. І ви це купите за 3 тисячі гривень, наприклад, а крила Феніксу можуть там, 500 шоломів купити по 2 тисячі. Давайте об'єднайтеся самі між собою і зробіть. Дуже багато таких прикладів можна наводити. В принципі, це ідея проста. Мета, ну ми десь думаємо, що ми почнемо заповнювати інформацію базу тиждень-два. І волонтери обіцяють само собою інформаційну підтримку. Ну, нам не вистачає, тобто нам потрібна інформація і потрібні люди, які захочуть до цього долучитися, будь-як. Якісь такі стартові затрати, які ми взяли на себе організатори. Всю роботу, яка до цього часу зроблена, люди роблять на волонтерських засадах, але їх не вистачає. Тобто ми будемо, от, як тільки стартуємо, будемо це популяризувати, просувати і шукати людей, тих самих журналістів, перекладачів. Оскільки ми не можемо взяти, наприклад, перекладача там, на зарплату, щоб він працював 8 годин на день, то ми будемо шукати 5, які будуть по 10, по пів години там, через день щось робити, якусь переклав статтю. Хтось буде займатися просуванням, хтось зробить дизайн, тому що в
ж напевно говорили, що взагалі не рахують нікого. Немає сенсу, знаєш? Хороший, тому що ми шаблон за 10 років взяли. Є така ідея, ми її описали, говорили з волонтерами. Вони сказали, капець, класно, але я свій телефон не дам. Ну, я телефон того, де я знаю, не дам. Але ми розраховуємо, що якщо ми передбачимо ту технічну можливість, то він основний телефон, де дуже дефіцитно, не дасть, а якийсь дружелюбний дасть. Але самі ті люди, які це продають, вони можуть там подати свої пропозиції як маркетинг. Так. Ми взагалі хочемо зробити, почати щось типу форуму. Перший такий звичний інструмент, де буде така дуже велика кнопка «Закрита група», і де можуть волонтери спілкуватися винятково між собою. І підприємець, який хоче щось... Мені здається, що це навпаки має бути. Тому тоді буде довіра до того, що це реклама. Щоб не робити рекламу всім підряд. Тобто, ну, не форум відкрити, але тема... де підприємці розміщують пропозиції, розумієте, дуже є різні підприємці, дуже багато людей спекулюють. От поки вони... Є ціна, є товар. Ні, тут трошки не так, бо я з таким стикався. Якісь ті групи про них можуть бути благодійність. Поки були об'єм, ми все на сайті розмістили цей благодійність. Поки малий об'єм був, то ще ми самі були позвати. Потім багато, великий об'єм. І коли ти дзвониш про візит якісь документи, вони немає не це, починають спекулювати. Для того, до чого ми це думали, взяли, просто де треба якась операція, так? Він вже знає, де він її буде робити. І вже відкривати там лікарню, все, що підтверджувало. Так само товар. Військово, інакше, якщо якась людина збирає гроші, напевно, з нього. Ну, волонтери нам так сказали, ви первинну інформацію, первинну пропозицію від будь-кого, лікарні, продавця там, теплої білизни, нехай вони пропозиції розміщують в нашому полі, от закритому. Ми його верифікуємо, волонтери. Тим більше, що ми все одно будемо, я зараз скажу, для чого створити координаційний комітет серед представників різних волонтерських груп. І коли вже цей підприємець хоча б раз щось зробив, знижку там по собівартості, тоді його можна показувати, це для нього реклама. Знаєте, зараз вони просто завалять цим сміттям, буде мільйон пропозицій. Так. І ніхто нічого там не знайде. Стосовно координаційного комітету. Не всі люди, є кнопочка, розуміти, там сума допоможе, не всі люди готові там вибирати, думати, напрошувати мозок, для кого, для чого. От людина прийшла, сподобалася, заплатила 100 гривень. Ці гроші попадають на рахунок не волонтерів, а благодійного фонду, тобто братерство. Ми не готові їх перерозподіляти і не маємо права. Ми не є суб'єктом цих взаємовідносин. І тому там якась сума протягом тижня назбиралася, ну хай заплатили зарплату багато. І все. І далі волонтери повинні зібратися і перерозподілити цю суму. Якісь там крупні проекти, на термінові речі, от вже треба людині операції, бо завтра буде пізно. Або вони, ну, це, вони так вважають, що найкраще на такі речі. Або ми збираємо на броєний транспортер 500 тисяч і ніколи не дозбираємо. Тому що назбирали 300 тисяч, бах, і лова. Нема. Назбирали 200 тисяч, бах, мороз, мінус 2. Купили тепло білиці. Ну, тобто, все одно... А ви гроші, що до себе на фонд береться? Ні, дивіться, є рахунок фонду. Людина перераховує, коли людина вибирає, от нажимає на кнопочку Твіттера, учасник там, Олі, і вибирає якийсь проєкт. Ні, ну то не то... А куди перераховується? Вам на рахунок? Вони через наш рахунок перераховуються на рахунок. А чому не напряму? Бо ми не зможемо відзвітувати. Ми не проконтролюємо. Це інформаційне має бути, що зразу ці цільові гроші? От воно зразу з нашого рахунку транзитно попадає їм, але ми маємо через нас... Ваш штат волонтерія, треба комп'ютер, час, ви будете працювати, як будете? Ви мої звітуєте? Ви маєте, як я бачу, це має бути інформаційний ресурс. Людина знає, що вона порахувала ті гроші там, на якусь операцію, ви навіть ну, більше інформаційне благодійне, а ви там для отримання, наприклад, проєкту берете якусь суму.
Ні, ми не беремо ніяку суму. Процент, ваш, тільки якщо людина... Чи у вас більше буде штаб людей, та продукційна рада, це буде зав'язано? Це їхня рада. Це вони між собою. Ми повинні зробити їм середовище. Стосовно перерахунку грошей, щоб було зрозуміло. У них кожного є карточка приват, так? Ну, в цих волонтерських групах, або є рахунок у банку. Кожен. По-перше, можна попасти на їхню сторінку. Що зазвичай вони не є юридичними? Не є, тому що вони не можуть. Це контрабас, грубо кажучи. 90% що не купують. Для нас немає значення. Є два моменти. Ви можете зайти в два кліка, от нажати сюди, наперед, нажати на їхню кнопочку їхньої сторінки, попасти до них на Facebook і на карточку перерахувати. Тут ми виконали інформаційну функцію. От, все, дуже добре. І ви від нас, від онлайн-майданчику, не очікуєте звіту. Ніколи в житті вони не дадуть точний звіт. Є де, тому що не дадуть. Тому що так... От я розміщую, наприклад, кожен себе на своєму ресурсі. Бо вони не знають, чи ця людина від нас пройшла до них на карточку перерахувати, чи просто знайшають в Фейсбуці. Розумієте? Тобто, ці... Мені надають звіт по-любому. Ну, йдеться про кінцеве волонтерів. Великий об'єм буде, до чого я веду, буде великий об'єм, вони не будуть відслуховувати, буде збільшуватися штати, загрузити в самому службі. Тут ще він не ресурс не готовий, а зараз тих благодійних організацій дуже багато. Дуже багато фірисів, до чого веду. Секундочку. Ви загрузнете фортежа. Ні, фортежа це дуже просто. Рада, друга, третя, координатори, потім підуть, об'єми великі, запрацюється, самі себе забувають. Там людина... Я б вам запропонував, хай хлопці не розкажуть. Бо ви не вловили звуку. 9 із 10 потенційних донорів, яких ми спитали, хочуть, щоб цей проєкт, щоб допомога була, запит на допомогу був цільовим і адресним. Цього немає жодної з волонтерських груп, з якими ми спілкувалися. Не тому, що вони погано працюють, тому що їм завжди не вистачає ресурсу. От їм перерахували за тиждень 4,5 тисячі гривень. Що, от вони взяли ці гроші в рот, побачили ці гроші, порахували, і що саме необхідне, або що є можливість купити, вони завжди є можливість. Купили, відзвітували. Дуже добре. Вони й далі так будуть працювати. Розмістивши оголошення в клуб, цільове і адрес, наприклад, от, оця волонтерська група купує кілограмовий шолом. Їм треба за два тижні зібрати там 30 тисяч гривень, наприклад. От, є зрозуміло, для кого, для такого-то підрозділу, якщо це не військова таємниця, зрозуміло на що. І сума, яка, якщо людина зайшла в цей проєкт, перерахувала на рахунок єдиний, це автоматично, до речі, LeadPay, ну я не програміст просто, от воно автоматично може там раз в тиждень перераховувати цим волонтерам. І вони зобов'язані за цю частину грошей у нас розмістити, продублювати звіт. Тобто ми, як середовище, гарантуємо, що допомога адресна, цільова і за неї відзвітується. Але ви говорите зараз одне, а суть в тому, що якщо вам треба 30 тисяч і вам 3 тисячі людей десь по 10 гривень, ви не відзвітуєте, розумієте? Про це йдеться. Ні, звітують волонтери за цей проект. От вони фоторахують. Все одно ви не знаєте, куди ваші гроші йдуть. Ви кажете, 9 людей хочуть проконтролювати. Вони не проконтролюють. Реально будемо говорити. Ні, вони заходять в проект, де буде, де вони перерахували. Я кидаю гроші на ваш рахунок і призначення платежу пишу 10 гривень на шолом. І ви думаєте, навіть якщо це благодійна допомога, вона й тепер хата, як призначення там немає. Вони беруть. Ви не відзвітуєте адрес, на що ваші пані Марина 10 гривень пішли на шолом. Ну, це нереально. Просто підхід треба поміняти. Вам треба або тих волонтерів провірених брати, що їм довіряють. Не тільки провірених. Щоб реєструвалися, рекомендації. Але за конкретні, от як ви кажете, 100 гривень це здав. Це неможливо це проконтролювати, це дуже велика. Ні, я розумію, якщо я дав 100 гривень на цей проект, я кожен, ну, там, кожен момент бачу, як... Тоді вам треба під кожен проект інші рахунки. Ні, бо то просто воно буде відрізнятися там якимось кодом, платежу, є нюанс. Ну, то це навіть бухгалтер робить, не це висок. О, бухгалтер, то це виходить на штука. Як благодійний фонд? Ні, це не робить бухгалтер. Це робиться автоматично. Якщо гроші подають на рахунок. Ні, правильно, але хто? Платежі? То що розбивка платежів буде йти? Кожен підрахунок? Ну, бухгалтер все одно буде. Якби вийдете хоча б на 100 тисяч, чи 50, а жодіна будуть стильно з документами величезні.
Вам треба інакше, треба спеціальну програму. Робити, писати конкретну програму, де можна було конкретно ті, хто вас займається, щоб було максимум до них домови. Дуже дорого це написати мають. Так, максимум. Ото вас, поки між знайомими воно буде йти, потім воно забуксує і на тому закріпить. Ні, якщо ви будете на це ставити акцент, що ви можете проконтролювати свої 10 гривень, не ставте? Ви можете не 10 гривень, ви можете проконтролювати, щоб цей проєкт зібрали на нього гроші і використали їх за призначення. Надлишок грошей, якщо попало більше, попадають в категорію оцього координаційної ради. Це не ми, це, повірте мені, волонтери виділять в тиждень годину для того, щоб перерозподілити там якусь суму грошей, бо вони край необхідні. А ці верифікатори, ви сказали про них, це гарно, що це були просто професійні обвітки. Звичайно, ні, я вам скажу, це в школі, коли вчителька сварила однокласника, третина цікаво було, знаєте, є такі люди, ким це подобається, є ті, які стоять там субпритяжні туди, знаєте. Пенсіонери будуть, але ми ж там не вибираємо. Не обов'язково пенсіонери, різного віку. Ну, це ідея насправді, тобто ми... Ми навіть не беремося її реалізовувати, бо ми не можемо це реалізовувати. Це має бути інший суб'єкт. Ми – платформа, ви – волонтери, донори і постраждалі суб'єкти взаємовідносин, а це зовсім інше. Якщо хтось проявить бажання спробувати це організувати, цей рух, то ми, наші програмісти, ми поставимо задачу, програмісти під них зроблять якісь інструменти і все. І це є хороша платформа, де от можна шукати ці контакти, взаємодії. Трошки інакше, у вас основне – це перша спільнота. Там має бути звернення, термінована допомога, і пішли конкретно цільові, така там, шоломи, операція, сім'ї, все. Потім внизу ми збираємо, і теж. Потім десь реєстрація для тих, хто займається тою допомогою. І там має бути максимум від перевірки. Отак, отак воно може функціонувати. Ну так ні. А зараз? Просто це інтерфейс для донора. А волонтери ми їх самі зареєструємо, їх інтерфейс. Перший, ні, інтерфейс першої сторінки, має бути термінова допомога, де гроші терміново збираються. Потім йде, ми збираємо на БТР. Ви за день не збираєте там на БТР зразу. Стосовно, стосовно пріоритету. Можемо після, а зараз повернемося к докладам і ну, чому-то більш глобальному і общому. Ми відкриті до співпраці, нам потрібні ті, хто займається просуванням. Ми можемо знайти свої взаємки. У нас пінці був. Ось, бачите, там є. Є сад. Він зараз не тестує. Але там немає. Є контакт? Є телефон? Напевно, ні. Тобто будь-яке поширення інформації буде корисно. Ми, звичайно, перевіряємо, тобто ми без рекомендацій не, ну, самі розумієте, але... You guys probably know SoundCloud and you know YouTube, obviously Vimeo,
Behance maybe that's another platform. So a lot of people are putting their work online, like from paintings to short stories, music, everything, but it's very hard to make money off of it. So we think we have a really good idea for how to solve that problem. Yes. And right now we're in a stage where we have raised some money and we want to build an MVP. And you know, we were in California and we went to San Francisco and it was crazy and it was so expensive everything, and you know, we didn't really like it that much. Well, now we went to we decided that we have a better network in Germany, so we're currently based in Germany and we're planning to have our headquarters in Berlin. But we heard in San Francisco, we went to a conference about Ukrainian programmers, and they recommended Ukrainian programmers, and since I have friends in Ukraine, that's why we decided to come here to just see what it's like here for finding developers. So what we're looking for is a really good back-end developer. If any of you guys are one, we would love to talk to you. And we need people that are good with database, and we have some financials on our side. So that's just the basic, but we're going to give more information to anybody, and we also will offer a commission if you can help us find someone. We're really need a developer. So that's what we're not looking to outsource. We want someone to come as part of our team. And to Berlin. Well, probably first, Berlin, yeah, but we're here for one we're month. For a while, and we're happy to stay longer too. We really like it. Yeah, we but, just got here yesterday. But just got here. So far, so good. But eventually also to Berlin. Yeah, so that's the idea, that if we work with somebody we really get along with and we really like it, then we would like to keep the team, obviously, also for later. But it's a very global project. Obviously, Sophie's from Italy, Germany, and America. I'm from America. We met in China. We're here in Ukraine. We're all over the place. So it's going to be a very international project, but to start, probably it would be best if we're all together. In one place. But for now, Europe. So, do you guys have any questions? Oh, we don't know. We're just letting you guys know. Meet you guys, and if any of you guys want to meet with us and talk individually, and we can tell you more details about the project, we're going to be here, and we want to just meet everybody. So please. Yeah. Why do you think that, for example, Etsy or other different platforms is not useless in your vision? Okay, so Etsy is focused more on physical goods, like you can buy a good. Our product is more on the digital goods. So basically, right now, we both come from the creative industries. I'm a writer, and Sophie was producing commercials. We're in the film industry. And all our friends are writers, artists, musicians, and they're all broke, like not making any money at all. So it will be basically a Shutterstock with digital products created not from photography. Photography, okay, photography, visual, drawing, illustration, music videos, but basically everything. But business model is something like Shutterstock. No, it's completely new. Have you guys heard of Flutter? No. Okay, have you heard of Patreon? No. Okay, it's similar to Flutter and Patreon. Patreon is a new site that's just launched last year. It's based in San Francisco, and it's where YouTube artists, people can sponsor them. So they'll say, I'm going to give you $5 a month, and every time you release, or $5 per video, every time you release a video, I give you $5. It's fine. What? It's fine. They just raised $15 million in VC funding, and it's going pretty strong in the YouTube artist community. Ours is more for every artist, and it's basically a microtransaction. So you can tip 1 cent, you can tip 10 cents. It's a pay what you want kind of thing. So I mean, do you guys know Radiohead? They, so obviously, I'm not very good with this stuff, but so Radiohead was trying to do an alternative thing where they were releasing CDs on their website, and you could download it for whatever you wanted, right? So you could pay 20 cents and download it, or you could pay $1, depending on how much you like it and how much you're interested in. So that's kind of the basic principle of what we're trying to do. We have a pretty interesting system worked out that is not out there yet, because we don't want subscriptions. We think there's too much of that, and people don't have money to always pay, like,
15 different subscriptions every month. Because with the economy right now, a lot of people keep losing their jobs, so if you sign up for a subscription that's $20 a month, maybe you lose your job and you can't do it, you have to get off the site. It. So ours is based on very low microtransactions, and you can keep it for as long as you want without paying anything, but if you feel moved, you can. But there's a very unique system that encourages users also to share artwork, so to do the promotion for the artists to help spread the word. Right. It's, I mean, we have to basically, that's what we're here. We'd like to just, if you guys are really interested, if you think this is a project that sounds good, if you're interested in, you know, how creative works are distributed online, how people are making money online, that kind of stuff, we'd be really happy to just sit down with you individually and talk about it, and, you know, we can actually tell you how the whole thing works. For now, we just kind of wanted to introduce ourselves. We just got here yesterday, like, you know, we're here. We're looking for people to work with. But so, ask, what is the main point of your... Of the startup? Yeah. The main point is to allow people who distribute their creative works online to make money off of it. Make money online? Online. Without online. The physical game. Without the physical game. For example, we have a few good friends who make really cool illustrations or comics or stuff like that. And they put them online, and the only way for them to make money right now is if somebody orders like an actual print and gets it mailed to their house and stuff. But I think a lot of people don't do that anymore. They just look at it online, and maybe they put it on their Facebook or Twitter or whatever, but they don't really use the printed thing. So we're trying to find a system where it actually makes sense for you to pay for something online. Because we also understand that people don't really want to pay that much money for stuff that they look at. But we think we have a good system worked out where it would make sense for and them. And it rewards the users who are paying. And in very small amounts, but you will get rewards. So it's kind of Kickstarter-like, crowdsourced payment for artists, but in very, very small amounts and different kinds of rewards. But we can tell more details. What is the guarantee that it's my work and it's my skills? You mean like if you wanted to just put somebody else's artwork? If I want to raise money for my... It's not raising money for a project, it's getting money for a project. For some it's the link. Money. Donate, like tipping. So, yeah. So there's a website called Noise Trade in the US that is completely free. Music and books. You can go on there now and download music and books, but it has a suggested donation of like $5 or something if you download it. And that website is profitable. They're making money and the artists are making money. So that actually is working. Things like Pandora, Spotify, not profitable, not making any money. SoundCloud actually went in debt with like $25 million this year. So all of the other platforms are not working because licensing fees. So this is all like stuff to do with the art, but if you're an indie artist, you don't have any licenses, so you can put it up and it's yours. So this would be focusing on indie artists like myself. I put my stories up on Amazon. You can download them on Amazon. If you buy them, I will get 30 cents. So it doesn't work for writers to actually make money off their work, but a lot of people read the stuff. But if all of my friends gave me a tip of 30 cents, or if someone really liked it, they gave me a dollar, I would make a lot more money on our system than I would just doing it on the old system. But later you use it as you want. Yeah, you don't have to tip at all. You can just go on and look at the... So as an example, you know, for Nat right now, she has her short stories on Amazon, and actually they've been featured, you know, a lot of people have said they really like them, but the problem is that it costs like $1 to download them, and a lot of people, they say, well, I don't know who that is, maybe the story's not famous. Maybe the story's not very good, I don't want to pay $1 for that. But so, the difference would be that you can actually read the story, you can check it out, and then you can decide how much you want to pay based on how much you actually liked it. Or how much you can pay, right? So maybe you can't afford to pay $5, but you can afford to pay 10 cents. That's yeah, still... why I ask this is because you pay maybe once, and later it's not very... Well, but there's a... there's a whole system worked out that's kind of like a gamified system, so there's game elements in it.
it, that you can rise through the ranks and get certain different rewards and things, and then it will expand into the real world later with events and shows and different kinds of things. So there's kind of like our this point, many people can make money on things they want to enjoy. It's very It's extremely hard. But that's why our main focus is on quality users and not quantity. We're not going out to get billions of users. I mean, we'd love to have it, but the main point is if we get 100,000 users on the site that are willing to pay a few dollars here and there, the site will work. So it's and we have a pretty massive network of creative people and users already signed on to be part of the project. So basically all we need is a developer. We have so many people. Yeah. And We have a good plan for that. We have funding, you know, it's just a matter right now of building the actual first version of it. Yeah. And we just kind of wanted it. So that's why we want to meet everybody here and see if anybody is interested. So, you have no platform now? No. No, we have a landing page, we have wireframes, the design pretty much worked out. We have a tech advisor, a person who can project manage it, but we just don't have a team, right? And we would like to actually have a team working on this. I mean, we have a lot of contacts with agencies, outsourcing agencies that can build it, but we would prefer to actually, know the people we're working with and work on it together and just kind of figure it out along the way. So that's basically what we're looking for. If you guys know people who might be interested in working on this kind of thing, if you want more information, we'd be very happy to meet with you. So that's basically it. And we're here until December 15th, so like the whole month. All the time. Are you going to work with an analyst for full time or partial time also in time? Full time would be preferred, but we could also do part time. We're going to work full time, obviously. But if we find somebody who's really cool and interested, but right now still has to finish another project, we could also accept working part time for a while. It's been a blessing. You should have some money. We have money to pay. Yeah, that's why we want to pay someone. So please, if you know anybody, and we're very ready to go forward. Contact. Actually, William, do you think we can put our email in the Facebook group? That would be great. Yeah, so we can do that. And again, if you guys know somebody, we also will give a finder's fee to whoever helps us reach people. And if we actually manage to find someone, everybody will be happy. I have the opposite problem. I have a team, but we are on funding and money. Yeah, well, we can talk to you later maybe and discuss different strategies and things. Because we have solution for similar problems. Oh, cool. Yeah. So we have to discuss. Our point is portfolio. Oh, for okay. Artists. Not for artists, for everyone. Oh, cool. I have the presentation on my. Oh, nice. And you should talk to. So it could be e-portfolio of any kind, so even like students or resume. It's like LinkedIn, but with face of Instagram. Oh, cool. We'll talk later. Yeah, that's basically it. So, unless you guys have specific questions that are not about people, I'll do. Всем привет!
привіт! Мене звати Марта, я представниця громадської організації «Розвиток громади». Всі, напевно, що всі присутні чули слово там стартапи, незаконні ідеї і так далі. Але більшість цих стартапів вони якимось чином пов'язані з законом. Ми, думаючи над цими всіма ідеями, ми зрозуміли, що ми хочемо, щоб українські ідеї втілювалися в Україні за рахунок підтримки українців. І ми розпочали проект «Розвиток майбутнього». Суть нашого проекту дуже проста. Ми просто хочемо вам допомогти реалізувати ваші ідеї і якісь там побажання. Для того, щоб взяти участь, просто потрібно буде заповнити анкету, бажання і все. Стартуємо ми наш проект з 1 грудня. Точніше, з 1 по 10 будуть прийматися заявки. Зараз вже є от якраз пару тижнів для того, щоб обдумати, що ви хочете нам показати і точніше, що ви хочете втілити. Флаєрочечки є там на вході і афіша також. Тобто за детальнішою інформацією звертайтеся. О, клас, добре, тоді до зустрічі ще там. Всіх заохочую, всіх запрошую. Welcome. Дякую за увагу.